Добрий вечір, Вісті. Головні події дня у викладі моїх колег. Спочатку коротко про головні теми випуску. Сьогодні в області відбувся День Асоціації платників податків України. З нагоди професійного свята нагородили кращих медичних працівників області. Сьогодні Всесвітній день донора. До 22 червня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Тернополя перебуватиме Дубенська ікона Божої Матері. Сьогодні в області відбувся День Асоціації платників податків України. У заходах взяли участь президент Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України Валентина Арбузова, керівники області та міста Тернополя. Спершу керівництво асоціації побувало в головному управлінні Міндоходів у Тернопільській області, де обговорили низку проблемних питань оподаткування, можливі шляхи їх вирішення. Йшлося і про налагодження партнерських стосунків з місцевими органами влади, про ті питання, вирішення яких співпадають із статутним завданням асоціації. Гості також оглянули експонати музею податкової служби. Відтак з керівниками асоціації провів зустріч голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, який розповів про соціально-економічні аспекти життєдіяльності області. Область все-таки вона аграрна, якщо в цілому говорити, екологічно чиста область, це теж немаловажно. Знову ж таки, перші роки незалежності практично було знищено тваринництво в області. Тепер ми по-новому будуємо сучасні комплекси. І з початком будівництва нам вдалося відродити деякі переробні галузі, особливо молочну промисловість. Та й, скажімо, сьогодні і сири, і вже вийшли з ними на експорт деякі підприємства. Це є позитивно. До речі, Тернопільський молочний завод, він один із таких потужних в Україні, не тільки нас. В області продукція сьогодні реалізується практично в більшості регіонів України. Це дуже важливо, і що вона якісна продукція. Участь у розмові взяли перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, виконуючий обов'язки голови міста Тернополя Ігор Турський, інші високопосадовці. В рамках Дня асоціації відбувся семінар для платників податків з питань практичного застосування норм Податкового кодексу України. У семінарі взяли участь провідні фахівці Міністерства доходів і зборів України та Асоціації платників податків. Відкриваючи семінар, президент Асоціації Валентина Арбузова зазначила, що вже 15-й рік поспіль, захищаючи права і законні інтереси платників податків, Асоціація працює над створенням комфортних умов для розвитку підприємництва в Україні. На сьогоднішній день Асоціація платників податків України є однією з найбільших професійних громадських організацій у сфері економіки та фінансів, яка налічує близько 7 тисяч галузевих і регіональних представників бізнесу. Виконуючи своє головне призначення – захист прав і законних інтересів платників податків, ми намагаємося підтримувати постійний діалог з вами, щоб отримувати якомога більше інформації про сучасні проблеми оподаткування. Продовжилися заходи у Тернопільському національному економічному університеті, де організували круглий стіл на тему «Асоціація платників податків, бізнес і партнерство». На початку розмови Валентина Арбузова нагородила почесною грамотою керівника Тернопільського територіального відділення Асоціації платників податків Ярослава Карпика за третє рейтингове місце згідно підсумків роботи у 2012 році. Продовжуючи реалізацію програми партнерських відносин між освітньо-науковими закладами та платниками податків в Україні, відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільським національним економічним університетом та Асоціацією платників податків в Україні. Щороку в третю неділю червня святкують День медичного працівника. Урочистий захід з нагоди свята відбувся в обласній філармонії. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян привітав усіх медпрацівників з професійним святом та відзначив поліпшення у наданні медичних послуг населенню, згадавши про проблеми у реформуванні галузі. Мені приємно те, що сьогодні у нашій області, незважаючи на те, що наша область не є пілотною областю реформування охорони здоров'я, пілотними є Дніпропетровська, Донецька і Вінницька область, але ми в питання реформування особливо первинної ланки пішли вперед.
і навіть даю фору, щоб чесно говорити, деяким пілотним областям. Ви пам'ятаєте, мабуть, знаєте, що в минулому році, восени, у нас відбулося розширене засідання колегії Міністерства охорони здоров'я і обласної державної адміністрації за участю цього бомонду охорони здоров'я нашої держави. І до нас дійсно приїхали і головні лікарі, і обласних лікарень, і ректори, і професори. Спочатку вони не хотіли їхати, що там якась невеличка область, що ви там не бачили в Тернопільській області. Але коли в нас поїхали по районах, коли побували в районних лікарнях, побували в селах, амбулаторіях, дільничних лікарнях, вони побачили дійсно, що в області зроблено багато. Реорганізації потребує швидка медична допомога, нові автомобілі та оснащення, поліпшене фінансування та сучасно обладнані диспетчерські – усе це потрібно для того, щоб робота служби медичної допомоги була більш ефективною. Наша область не є серед пілотних регіонів в Україні, де проходять швидше етапи реформування, але ми абсолютно в завданнях, які ставить перед нами і президент України, і наше галузеве міністерство, ми повністю виконуємо, незважаючи на ту складну ситуацію, яка є в області політично, ми повністю виконуємо завдання. У нас практично завершено створення центрів первинної медико-санітарної допомоги як юридичних осіб. Ми вкладаємося в терміни, ми очікуємо на сесії ще в декількох районах про їх організацію. Виконавча влада області на чолі з губернатором знайшла вихід в правовому полі, як організувати центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Він зареєстрований. Грамотами обласної державної адміністрації нагородили кращих працівників медицини Тернополя та області. 14 червня – Всесвітній день донора. У обласній станції переливання крові існує банк крові. Звідки її беруть для хворих усіх районів? Чому потрібно здавати кров? І чи усі можуть бути донорами? Далі у сюжеті. Зоя Євсеєва працює на станції переливання крові уже понад 40 років. Починаючи із 1961-го, жінка здавала кров понад сотню разів, тому носить звання «Почесний донор України». Я як медик, я знаю, що я комусь роблю добро, якось спасаю, то, звісно, це для мене дуже престижно. Здавати кров не лише благородно, а й корисно, переконують медики і ті, хто хоча б раз приходив сюди. Мені не страшно було здавати кров, і воно мені навіть краще на здоров'я впливає. А який раз вже здаєте? Четвертий. Ну, на плазмі перше, до того кров здавала. Корисно може чи не корисно тільки та людина, яка здавала. Якщо людина здає і їй це не корисно, значить воно є не корисно. Але омоложення – це не моє, я не придумав його, весь світ. Якщо людина здала 100 разів і вона себе добре почуває, прекрасно, то яка може бути для неї шкода? Серед донорів переважна більшість – молодь, правоохоронці, медичні працівники. Загалом донорство в Україні переважно родинне. Жінки, які народжують дітей, вони буває втрачають дуже багато. Чи діти, які поступають в онкогематологічне відділення міської дитячої лікарні, чи в онкогематологічне відділення в обласної лікарні, там потреба є, звичайно, велика. Тієї кількості, яка є у банку крові, цілком достатньо для нашої області. Проте найважче із третьою мінус та четвертою групами, бо вони рідкісні. Якщо трапляється випадок, коли кров потрібно здати для хворого терміново, донора шукають через створену базу даних. Бувають моменти, коли рідкісні групи крові, там, скажімо, третя мінус чи четверта мінус, ну, не є така кількість достатня, як би хотілося. Але на той час ми тоді викликаємо донорів з дому, у нас є ургентні донори. За один раз донор може здати 300-450 мл крові, в залежності від віку, ваги і від того, чи вперше. Отримана кров проходить відповідні обстеження. Якщо ми виявляємо маркери гемотрансмісивних інфекцій, то такий донор бракується, тобто вноситься в базу даних відведень абсолютних або відносних протипоказів, а кров бракується, тобто знезаражується і утилізується. На станції в середньому заготовляють 10-12 тисяч літрів крові на рік. На
На базі Копичанецької виправної колонії номер 112 проходять навчання служб охорони та нагляду, забезпечення правопорядку в місцях позбавлення волі. Такі семінари-наради відбуваються щорічно по всій Україні. Тернопільщина приймає завершальний етап навчань. Поліпшити професійні навички до Копичанецької колонії приїхали з 8 областей Західної України. Микола Мазанюк у Шепетівській виправній колонії номер 98 Хмельницької області працює понад 20 років. З власного досвіду знає, що такі семінари навчання поліпшують професійні навики та допомагають попередити надзвичайні ситуації у місцях позбавлення волі. По моєму досвіду, надзвичайні ситуації були і були в нашій області, Хмельницькій. От, буквально в 2012 році у нас була спроба втечі заслужено. Під час цієї спроби чатовий, який ніс на спостережній вежі службу, примінив зброю. Зброя була примінена на поразку, заслужено було поранено. І завдяки тому, що ми проводимо такі інструктивні заняття, такі навчання постійно, нам дало змогу зупинити втечу. Під час семінару наради працівники пенітенціарної служби відпрацьовують не лише теоретичні, а й практичні вміння. Важливим у забезпеченні ізоляції засуджених є взаємодія відділу охорони та відділу нагляду. Як діяти у надзвичайних ситуаціях у місцях позбавлення волі, демонстрували працівники Копичанецької колонії. Кожного року проводять навчання, але під різними темами. Сьогодні це практично взаємодія всіх центральних служб. Це режиму, нагляду і охорони. Відповідно, як спрацюють служби при надзвичайних ситуаціях. І ви бачили сьогодні, як проводить розвод, як йде взаємодія плідно служб всіх. Бо якщо десь одна служба випадає, відповідно, то виходить негатив служби. І такі, я би сказав, теоретично практичні заняття, поєднані з практикою, допомагають особовому складу вирішувати поставлені перед ними завдання. Тобто впливати на ситуацію, створити оперативну установку позитивну відповідно і створювати надійну охорону і ізоляцію осіб, які скоїли злочин. Під час навчань вивчали також нові нормативно-правові акти. Серед найважливіших питань, що їх обговорювали – перспектива модернізації системи охорони у місцях позбавлення волі. Тема занять щоразу інша. Завершився семінар-нарада тренуванням у стрільбі. Тут є обмін досвідом, є рішення проблемних питань, які в них виникають. А ефективність, ну, якщо у нас не буде допущено надзвичайних подій, значить ми не дарма збиралися. В цьому році проводилось 5 регіональних зборів, куди приїжджали по регіонах представники регіонів. Відповідно. На даний час це вже 5-й, тобто останні. До цього часу ми проводили збори в Донецькій області, в Кіровоградській, в Черкаській і в Херсонських областях. Сьогодні ми в Тернополі. Ми завершуємо наш план роботи по зборовій підготовці. Хочу зазначити, що вперше за історію системи до цих зборів була залучена така категорія, як перші заступники начальників установ. Під час навчань також підбили підсумки роботи пенітенціарних закладів за останні 5 місяців. На Тернопільщині є 4 таких установи, у яких працює близько 1000 людей. Наш регіон серед інших задніх не пасе. Учора, 13 червня, сталося ДТП у Збаразькому районі. Четверо потерпілих госпіталізували до районної лікарні. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України Тернопільській області. 13 червня у чергову частину Збаразького райвідділу міліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну аварію, яка сталася на автодорозі Тернопіль-Ланіці, поблизу села Синява. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що на дорожньому полотні не розминулися автомобілі марок «Мазда» та «Фіат». На даний час усі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Водій автомобіля «Мазда» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем «Фіат» «Скоду». У результаті удару пошкоджені автомобілі. Люди дивом залишилися живі. Водія «Мазди» та його рідних довелося рятувати із понівеченого транспортного засобу за допомогою спеціальної техніки. Четверо потерпілих з травмами різної тяжкості госпіталізовані до Збаразької районної лікарні. Триває розслідування.
У Тернополі можна помолитися до Дубенської ікони Божої Матері. Святиня перебуватиме в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клими Савури, до 22 червня. Кожен християнин з вірою в серці може прийти і попросити зцілення не тільки тілесного, а й духовного. Про особливості цієї ікони дізнавалася Ірина Демчук. Ікону не дарма називають чудотворною, адже вона зціляє від головних болей, хвороб ніг та повертає людям зір. Перша згадка про цей образ датується 1565 роком, коли князь Костянтин Острозький запросив свиту подорожніх на ночівлю до себе. Серед них була незряча жінка, яка самостійно зайшла до кімнати, де була святиня, і, приклавшись до неї, прозріла. Розповідають, що у 2004 році Дубенська ікона замороточила. У 2010 році святиня перебувала на Львівщині. До неї підвели незрячу жінку. Із храму вона вийшла вже зціленою, славлячи Бога і Богородицю. Ця ікона, яка перебуває в сьогоднішньому нашому храмі, їй вже більше 150 років. Вона має список багато зцілення людей, які отримали від неї цю поміч по своїх молитвах і вірі. І знову легенда. Перед тим, як монастир мали захопити, явилась Богородиця та наказала вивезти образ на чернігівські землі. Князь одразу вирушив до монастиря і розповів про все ігумену. Зранку відвіз ікону в Дубенський чоловічий монастир, куди на поклоніння їй з'їжджалися вірні не тільки з України, а й з Польщі, Білорусії та Молдови. Там в одному із містечок лютувала епідемія чуми. Коли навколо нього хресним ходом обнесли ікону, раптово хвороба зникла. Якщо ми йдемо з сумнівом, то ми не можемо мати це якраз помочі чи від Божої ласки. Коли ми маємо віру, як і Господь казав, майте сильну віру, і по вірі ваше буде вам. Якщо ми йдемо з вірою, з щирою молитвою, з надією непохитною, з любов'ю до Бога, то ми отримуємо це зцілення. В цьому храмі перебуває чудотворна ікона, образ Дубенської Матері Божої. З якою метою, вірою ви йдете? Ви вірите у ці зцілення? Вірю, ходили молитися, з дитиною ходили, щоб здоровенький був, вірю, що вона зцілює. І взагалі, і ми казали, вона мироточить, дуже добре походити, притулитися, поцілувати. Ікона, ну, напевно, якесь зцілення, надія на наше майбутнє, на щось, напевно, краще. Знаєш, ця ікона дуже стара, ще їй понад 150 років. Багато є свідчень про те, що вона зцілювала людей. Ну, звичайно, є дуже багато чудотворних ікон Божої Матері. Одна з них перебуває зараз в нашому храмі. Ну, ми ходимо, я вірю, що і ця ікона зціляє, так я хочу туди просити про свої потреби також. І, в принципі, багато з чого збувається. Ну, я думаю, що це по вірі також, будь-яка віра робить, творить чудеса. Отримати душевний спокій для себе та рідних, наповнити зболені душі надією може кожен християнин, віруючи в слова Ісуса Христа, що попросите в ім'я моє, то отримаєте. Цього зичить вам і знімальна група «Вістей». Дякую, що ви з нами, і гарних вихідних вам!